Ми розуміємо, що ворог не полишив своїх злочинних намірів щодо влучання в об'єкти критичної інфраструктури для того, щоб робити шкоду Україні і економіці. Тож ми вживаємо всіх заходів щодо прикриття їх і посилення системи протиповітряної оборони. Так, сейчас выйдешь. Я залезу к тебе. Ми розуміємо, що є кінжали, є інші більш потужні ракети, тож для них ми використовуємо ті системи, про які ви щойно говорили. Це Patriot, це NASAMS. Що стосується зенітно-артилерійської установки Гепард, ця установка вона використовує артилерійське озброєння. Тобто це звичайне. Артилерійські снаряди, гармата є автоматичною, тож вартість їх, вона, звісно, дешевша, ніж навіть вартість цього шахеда. Але... Я нічого не слышу, Ванечка. Таких установок нам потрібно, чим більше, тим краще. Тобто радіус 12 кілометрів, якщо ми окреслимо коло навколо кожної установки, це те, де може бути виявлена ворожа ціль. В проміжках між ними ми встановлюємо інші мобільні вогневі групи, які озброєні крупнокаліберними кулеметами, зокрема ЗУ, це 23-мм установка, інші, які озброєні браунінгами або іншими кулеметами виробництва Радянського Союзу або іноземного. Тобто ми працюємо і робимо все для того, щоб збільшити систему ефективності протиповітряної оборони. І ця... Збиття, є збиття. Хуя, блядь, хлопці. Виїхали по тривозі. Сумісні наші позиції доповіли про виявлення проліт шахедів. Ми також їх побачили на РЛС. Пройшло захоплення, дочекалися їхнього підльоту до зони враження. І відкрили вогонь і вразили на знищення. Розкажіть в емоції в цьому моменті, коли ви перше. Адреналін, емоції, ну, перенасичено, як збиття, ну, таке. Дуже на адреналіні і на емоціях. Не передасиш так словами.